Я вітаю всіх глядачів Галичини. Це програма «Про головне в деталях». Ми працюємо у прямому ефірі. І гості нашої студії – народна депутатка України Оксана Савчук. Пані Оксано, вітаю вас. Доброго дня вам. Точніше, вже можна сказати доброго вечора. Уже вечір. Нагадую глядачам, що ви можете телефонувати, спілкуватися з нашою гостею. Телефони бачите на екрані. Телефонуйте, це прямий ефір. Нам цікаво почути ваші запитання. Поки дзвінків немає. Пані Оксано, ну, добігла до кінця чергова сесія, фактично вже третя сесія, і фактично добіг до кінця перший рік вашого депутатства. Головні висновки, які ви для себе зробили в парламенті? І чи змінилися ваші установки, коли ви йшли рік тому і тепер? Ну, насправді, більше внутрішньо утвердилися певні такі ідеї, бо дуже просто, коли ти тут перебуваєш на Західній Україні, в місті Івано-Франківську, це і україномовне середовище, і середовище з таким класичним родинним вихованням, то коли ти починаєш працювати в Києві, ти зустрічаєшся фактично з цією Україною у вигляді депутатів, яких вони обирають, ти розумієш, насправді, яка ми багатогранна країна, але, ви знаєте, мені здається, що за цей рік я стала ще більш така затятіша людина з націоналістичних поглядів, яка навіть не була така у Франківську, яка я стала за цей рік депутатства. Крім того, відповідальність, все ж таки, я єдиний представник націоналістичних сил у парламенті, тому я десь розуміла вагу певних моментів, на які на мене покладені були надії. Коли мені пишуть люди з цілої України, люди, котрі симпатизують свободі, люди, котрі симпатизують взагалі таким національно-патріотичним силам. Тому, крім того, що я є депутатом від міста Івано-Франківська, мені довелося допомагати людям по цілій Україні. Насправді, це додало мені більше, власне, знань, які стосуються, які ж насправді є глобальні питання і вузькопрофільні питання. І також і для Франківська вдалося відстоювати інтереси міста, тому що все одно Франківськ звучав, створена міжфракційна депутатська група «Друзі Івано-Франківська». Туди входять депутати, які досить часто завжди допомагають. Ми провели і дуже багато законопроєктів, де я є і автор, і співавтор. Це більше 15 законопроєктів. Також дуже важливо те, що є ряд постанов, до яких я долучалася. І так само одна з найактуальніших останніх – це те, що вдалося досягнути зменшення виборчої застави. У 9 разів, так як ми говорили, мій законопроект був прийнятий в першому читанні, а основне вже потім в правках до виборчого кодексу, які я теж подавала, було затверджено. Це зараз дасть можливість великій кількості людей балотуватися, мати можливість бути кандидатом і бути обраним. Також, ви знаєте, я вже перестала рахувати, власне, я вже тепер великий знавець залізниці. Вони вже жартують, вони вже в «Укрзалізниці» знають, що в них є такий контролер щотижневий, бо я є в Комітеті інфраструктури та транспорту і головою підкомітету безпеки дорожнього руху та безпека на транспорті. Тому завжди на своєму власному досвіді можу переконатися в тому, що потрібно поправити і що потрібно змінити. І, власне, декілька законопроєктів ми ініціювали саме в напрямі мого комітету. Це, що стосується легкого транспорту, такі як скутери, як моторолери, безпека водіїв в темну пору дня, як ми маємо забезпечити безпеку пішоходів. Це є законопроєкти зараз дуже глобальні, це є питання громадського транспорту. Ми з колегою розпочали такий великий законопроєкт, який ми плануємо в четвертій сесії з вересня продовжити. Це громадське перевезення по містах, це така концептуальна річ. Тобто цей рік відбувся тим, що як депутат завжди намагалася бути активною, завжди проводила прийоми з людьми. Насправді я є частинкою, знаєте, команди міста Івано-Франківська. І мала такі і маю хороші приклади тих людей, з якими я завжди працювала. Це і міський голова Руслан Марцінків, це і люди в місті Івано-Франківську, які завжди декларують прозорість, декларують відкритість. І саме завдяки цьому ми почали відновлювати таку позитивну довіру до народного депутата. Коли народний депутат – це не людина, знаєте, десь за ширмою, за великій машині, з охоронцями, до якої неможливо достукатися, і коли ти приходиш
на прийом, там одні помічники. А народний депутат – це людина, де ти можеш побачити його в церкві, можеш побачити його на заході, з дітьми щось він робить, тобто на прийомі особисто приймає. Ти можеш до нього позвонити, він сам особисто візьме трубку і буде тобі допомагати. Тобто я намагалася цей рік, власне, показати громаді міста Івано-Франківська, що народний депутат – це людина, яка буде максимально робити все можливе, щоб відстоювати їхні права і допомагати вирішувати проблеми. А практично, що вдалося в парламенті провести, що корисно для Івано-Франківська? Та ви знаєте, що дуже багато, найперші речі, з чого я почала своє депутатство, фактично, саме найперший сесійний тиждень, мої запити були спрямовані на, власне, на допомогу у будівництві моста на Пасічну. По даному питанню є в нас окрема папка, я хочу на цьому акцентувати, тому що більше 20 запитів у різні інстанції. Це, що стосується бюджетного комітету, Міністерства фінансів, попереднього міністра і діючого, міністра інфраструктури, комітету інфраструктури. До речі, вдалося зразу на початку запросити міністра, який відвідав цей об'єкт, і ми говорили про розв'язку і про міст. Однозначно можу всім нашим глядачам ствердно сказати, що наразі це питання перетворилося в політичне, його свідомо перетворили в політичне, і це не є те питання, яке би в іншому випадку не можна би було профінансувати у співфінансуванні, оскільки частка від держави, яку ми просимо, є незначна. Більшість коштів все ж таки дав міський бюджет. І тому, коли, вже знаєте, ми дуже багато цих перемовин провели, нам уже прямо сказали, що оскільки в місті Івано-Франківську керує Свобода, є політичне рішення не направляти на це кошти. Тому, насправді, зараз ми почали нове коло перемовин, і ми сподіваємося, що кошти на міст будуть нам виділені в наступному році. Чому? Тому що це не є кошти на когось конкретного, це кошти, які спрямовані на громаду міста Івано-Франківська. І ця повінь, яка була, до речі, ми теж зверталися до прем'єр-міністра, і з повені нам виділили кошти, власне, обіцяли на укріплення дамби в Угорниках, більше 2,5 мільйонів гривень. Це кошти, які підуть, і так само кошти для людей. На жаль, не всіх людей ми зможемо задовольнити. Також велику увагу ми намагалися приділити, власне, питанням такої гострої потреби. Це є медичні заклади, тобто, щоб всі медичні заклади збереглися, щоб вони всі в НСЗУ отримали відповідні ліцензії, щоб вони стали профільними по ковіду, щоб допомога, яка надходила з держави, щоб вона була виділена. Трішечки нам складніше в тому сенсі, що коли надходять субвенції, і тої субвенції недостатньо на область, дуже часто місто Івано-Франківськ як обласний центр страждає, що є не дуже правильно, тому що кошти відправляють, наприклад, на райони, а місто Івано-Франківськ отримує меншу частку. Але попри те все, ми домовилися про те, що будуть виділення освітня субвенція. Зараз буде виділено кошти на такі проекти, де будуть встановлені такі так звані питні криниці. Це така туристична атракція, це буде вже з обласного бюджету, і десь вдалося попередньо в перемовинах це обговорити. Тобто за цей рік можна сказати, що і коштів ми долучили в бюджет, і так само намагалися у законодавчому полі відстоювати всі ті питання, які були актуальні. Я зараз не говорю про політичні, бо ми можемо про це окремо поговорити, бо крім того, що я депутат-мажоритарник, це така і господарська частина, є ще на мені таке велике навантаження, як, власне, політичне, тому що я представляю партію і є позафракційною. Не вступила в жодну групу, не вступила в жодну партію, є позафракційним депутатом. А вам, до речі, пропонували? Мені пропонували і не один раз вступити в декілька груп депутатських, які існують в місті, кажу, в місті Івано-Франківську, які існують в парламенті, які створені. Зараз це вже політичні партії, але все ж таки громада міста Івано-Франківська обирала мене депутатом, яка свідомо розуміла, хто така Оксана Савчук. Оксана Савчук – це представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», представник команди Марцінківа, і тому люди мене обрали саме за це. Я тому наразі залишаюся позафракційною людиною і відстою, власне, ту позицію, з якої мене обрали івано-франківці. Послухаємо дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас вітаємо.
Слухаємо вас. Пані Оксана, до вас в мене запитання. Я на Каскаді живу, так як ви колись тут жили. Я хотів подякувати вам за те, що в Каскаді, на Каскаді зробили тільки гарної роботи. І друге запитання. Хотів вас запитати, хто найбільше мішає свободі Верховній Раді? І третє питання. Бо це, я розумію, що мішає всі, але хотів від вас конкретно почути, хто мішає, яка партія, який блок. Ну і третє, замість те, що ви говорили. Невже прем'єр-міністр, він з нас земляк, Західної України, не може допомогти нам зробити оцей міст? Де Марцинки в бідний скільки б'ється? Можете відповісти мені на ці питання? Дякую. Дякую вам за те, що ви цінуєте нашу командну роботу в мікрорайоні Каскад. Ми, до речі, зараз продовжуємо ті двори, які минулого року почали робити. Ми відновили там роботи. Це і на Стуса 9-11, це і на Симоненка 26-28 той двір. Мені дуже приємно, люди дуже активні зараз цим двором. І взагалі мікрорайоном опікується секретар міської ради Віктор Санишин. Також моя помічниця Уляна Павликівська, тобто люди, до яких завжди ви можете звернутися. Що стосується того, хто заважає, дивіться, в парламенті найбільша партія, яка абсолютно, і я писала це і говорила відкрито, вчора навіть на телебаченні, на прямому я про це говорила, це найбільша партія, яка є в парламенті, яка не представляє інтереси українців, це є опозиційний блок «За життя», тому що це люди, які прямо зневажають нашу Конституцію, навіть той же ж Волошин. Коли ми, перепрошую, 16 липня святкуємо 30 років державного суверенітету, проголошення, а 17 липня наступний день, депутат народний дозволяє собі з трибуни сказати, що в нас всі люди бідні і що люди не повернуться в країну, в якій нема державного суверенітету. І я одразу звернулася разом з колегами-депутатами з зверненням до Служби безпеки України з тим, що депутат порушив присягу, де він чітко присягає дотримуватися правил та державного суверенітету і не визнає державний суверенітет. І ми очікуємо відповідної оцінки Служби безпеки, тому що, а натомість, ви знаєте, що потім на вулиці в нього кинули зеленку. Тобто люди, учасник АТО, який просто розуміє, що в цій ситуації як викривлене дзеркало. Тобто це одна сила, яка завжди не дотримувалася правил елементарних захисту українців в Україні. Тобто це є люди, котрих я не сприймаю, з ними ми не робимо ніколи ні спільних законопроєктів, ні в співавторстві. Тобто це люди, які абсолютно нам ні по духах, ні по ідеї є чужі. Що стосується монобільшості, то в принципі я можу сказати, що група Прикарпаття – це депутати, які входять в групу Прикарпаття. Ми намагаємося в межах інтересів нашої області завжди об'єднуватися. Тобто все, що стосується господарських питань, питань освітніх, інфраструктурних, ми, попри все, намагаємося тут доходити до компромісу і підтримувати саме область. Тому що нам важливо, щоб кошти заходили і область розвивалася. Тобто, що сьогодні, можливо, розвинеться один район, а завтра другий. Тобто це друге питання. Що стосується третього питання, власне, я би хотіла сказати шановному глядачу, що будемо намагатися завжди, кожен з нас, щоб він не міняв свою думку, щоб він залишався от таким, яким він є, незалежно від того, що є в парламенті, бо, повірте, дуже часто те, що ми бачимо в парламенті і те, що є насправді, воно є дуже різне. Я дуже хочу закликати всіх нас, особливо зараз, перед виборчий період, щоб ми все ж таки не полінувалися, поцікавитися, ким ці люди були вчора, які сьогодні на себе одягають маску патріотів. Тому що дуже часто в нас є зараз люди, які сильно розповідають про те, як потрібно правильно творити господарські справи, як потрібно управляти містами. Натомість буквально за 3 роки умудрилися 3-4 партії поміняти. Мало того, ці партії вже просто не існують, тому що втратили довіру людей, вони створюють нові партії, намагаються людей задурити різними обіцянками. Тому ми повинні підтримувати тих людей, на яких ми можемо опертися саме на місцях. Бо чим відрізняються місцеві вибори? Ми
табори на місцях відрізняються тим, що ви повинні знати ту людину, до якої ви прийдете. Того ж самого депутата, який буде вам допомагати на місці, міського голови, до якого ви можете прийти, старосту, якщо ви будете обирати, якщо ви мешкаєте в селі. Зараз ми будемо обирати районну раду, в нас створився тепер великий район, це близько 250 тисяч виборів, чого раніше не було, це нова... Фактично буде річ, яка в нас тепер буде запроваджена після виборів у жовтні. Тобто, добре аналізувати, щоб не вийшло так, як в нас вийшло. Ой, ми обрали президента і думали, що він створить чудо, рік пройшла, чудо не відбулося, і тепер ми з вами зобов'язані захищати, уявіть собі, в Україні, після Революції Гідності ми захищаємо українську мову. Ми захищаємо українську культуру, на яку не виділили кошти в державному бюджеті, і вона буквально живріє. Ми захищаємо освіту, тому що майже всі кошти з ключових речей, це є перепідготовка педагогів, нова українська школа, зняті з державного бюджету, і практично ці речі практично мало що виділено. Ми зараз це все захищаємо. Послухаємо думку нашого глядача, потім про українську мову в мене буде запитання, але поки що слово нашому глядачу. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Вітаю. Я би хотіла задати запитання пані Оксані. Скажіть, будь ласка, людина доглядає за інвалідом по догляду, отримує 200 гривень в місяць доплати, то стажу не йде цій людині і не має права працювати. Скажіть, будь ласка, в майбутньому буде це питання мінятися, чи буде підніматися в Верховній Раді, чи не могли б ви це питання підняти? Ну, тому що фактично за ці гроші не то, що не можна прожити, але ну, ви самі розумієте, що це за сума. А одного року взагалі ці люди кажуть, що подають документи, які подають в січні місяці, взагалі не будуть отримувати ніякої доплати. Відмінили. Дякую. Дякую. Дивіться, ми прийняли ряд законопроєктів оновлених, які стосуються покращення і збільшення виплат. Один напрям – це, буквально декілька слів скажу, бо і в нас є різні глядачі, це є збільшення доплат дітям-сиротам. Їм збільшили на 1400 гривень доплати. І окремо ми приймали збільшення, власне, виплат інвалідам. Якщо ви би хотіли більше дізнатися про те, що саме нове прийнято, коли воно стартує, як з цього дізнатися, більше, будь ласка, зверніться до нас в приймальню Васильянок 15, 4 поверх, і ми надамо вам повністю всі консультації, які конкретно є програми, і що на законодавчому рівні помінялося, і ви будете знати набагато більше. Тоді тепер щодо української мови, тому що справді минулий тиждень це був під знаком протестів прийшов під парламентом, і в нас у Івано-Франківську були протести. Врешті-решт цей законопроект Максима Бужанського таки не внесли до порядку денного, однак все ж таки є побоювання, що на позачерговій сесії його можуть якось знову вносити. Наскільки ви володієте інформацією, чи це вже питання відклали, чи все ж таки будуть ним перед виборами якось маніпулювати? Дивіться, я скажу, що тут дуже хочу подякувати всім франківцям. Ми перші в Україні розпочали серію «Вічі». Власне, 5 липня вже в місті Івано-Франківську відбулося «Вічі» за розвиток та захист української мови. Створився громадський рух розвитку та захисту української мови. Я тоді якраз перебувала на окрузі і звернулися ряд громадських організацій. І ми разом зібралися і подумали, що варто починати цей рух. І ми стартували. В місті Івано-Франківську було зібрано представниками громадських організацій партію «Свобода» дуже більше 15 тисяч підписів, які ми копії відправили всі. Це кожному представнику фракції у парламенті. Це є спікер, це є, власне, голова комітету для того, щоб показати свій спротив. Після того, ви знаєте, було два дні «Вічі» біля Києва, точніше така, де було дуже багато людей. Я була на одному і на другому, і в четвер, і в п'ятницю. В п'ятницю дуже багато було побратимів. Приїхали, до речі, міські голови. Був міський голова нашого міста Руслан Марцінків, був міський голова Тернополя Сергій Надал, був Руслан Кошолинський із представниками Львівської міської ради, і була Тернопільська міська рада депутати. Тобто, було дуже багато людей, котрі приїхали з Київської обласної організації, були депутати
Приїхало багато людей два дні поспіль, і по Україні теж було віче. Я знаю, що, до речі, в місті Івано-Франківську та було ще одне віче біля ОДА. Це фактично і зупинило те, що даний законопроект побоялися внести на розгляд, хоча він був у порядку денному. Даний законопроект знаходився у порядку денному, але оскільки сесія замість того, щоб займатися конкретно господарськими справами, займалася 5 днів розглядом питання про азартні ігри, відповідно, ми втратили цей дуже важливий час, і останні дні ми займалися тим, що приймали районування, виборчий кодекс. І, на щастя, законопроект про мови не був включений, і тому наразі наступна сесійна наша зустріч мала би бути 24 серпня. Якщо навіть даний законопроект 24 серпня буде внесений в сесійну залу, то ми змушені будемо ту ходу ветеранів, яка буде йти по Вічовому Майдані, розвернути в другий бік. Я сподіваюся, що розуму всіх вистачить, ми цього не зробимо. Тому, відповідно, відповідні зміни не будуть прийняті. І з 1 вересня діти, які підуть у перший клас, будуть, згідно тої програми, згідно того закону, який був прийнятий 2 роки тому, вони почнуть вивчати українську мову. А ті діти, котрі хочуть вивчати мови національних меншин, ми їх жодним разом не обмежуємо. Є факультативи, є додаткові заняття. Звичайно, що, будь ласка, вивчайте. Але все ж таки ми повинні нарешті почати себе поважати і повинні максимально не просто вже захищати українську мову, а розвивати. Ви знаєте, що я оголосила таку річ, що всі переможці ЗНО, які здадуть на 199 і на 200 балів з української мови і з української літератури, отримують від мене планшети. Ми зараз чекаємо до кінця цього тижня результатів. Я сподіваюся, що цих переможців буде в нас в області і в місті дуже багато. Ми нагородимо всіх тих дітей як символ того, що подяки, і як ми би говорили вже про розвиток української мови. А це ті люди, котрі будуть її розвивати в майбутньому. Тому наразі питання мови все ж таки повністю не закрите, але, на щастя, ми його відвоювали станом на завершення 3-ї сесії. Будемо сподіватися, що вистачить розуму і в спікера, і в монобільшості це питання не піднімати. Тим більше в День Незалежності. Так. Послухаємо ще один дзвінок від нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас вітаємо. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Вітаю. Пані Оксана, я от хочу задати вам цікаве питання. От дивіться, от ми в Україні вже вийшли на такий рівень політичного абсурду, що вже, напевно, гірше нема куди. От, тобто, наприклад, звідси, навіть представники отих політичних партій, ну ті, які себе такими вважають, вони чомусь не ініціюють такі дійсно потрібні і мудрі закони, які потрібні для розвитку держави. Розумієте, нам навіть, як би то сказати, це дійсно, незважаючи на що, для того, щоб змінити країну, треба приймати навіть непопулярні чи навіть радикальні рішення. От, наприклад, от чому би ви, наприклад, чи хтось інший, я вас не звинувачую, ви перший раз у владі, але до того ж не робилось у раді, тобто при владі. От, наприклад, чому не заборонити людям, які мають комуністичне минуле, розумієте? Заборонити їм, як у всіх країнах, приходити до влади, так? І навіть у цих опозиційного блоку за життя вже, можливо, там і не стане, так? Нічого страшного не відбудеться. То багато є таких цікавих моментів, але я вам скажу тільки один. Або знову дивлюся, секундочку, затримали корупціонера, так? І не можуть його притягнути до відповідальності. Чому? Тому що працівники поліції, коли його затримували, вони, виявляється, неправильно його затримали. Вони мали його поцілувати в руку, потім поцілувати його п'яту точку, а потім ввічливо попросити його дозвол на дозвіл на свій арешт. І суддя, увага, Конституційного суду бере це до уваги і його виправдовує. Ну, як, ну, це я вам сказав тільки одну тисячну того, що відбувається. Ну, ви все розумієте. Добре, дякую. Дякую. Дивіться, я вам скажу, що дійсно зараз рік тому, коли відбулися вибори, були дуже високі очікування в українців. Оскільки ці очікування зараз не зовсім справдилися, довіра до влади впала. Впала довіра до президента, і 70% рейтинг президента впав до 41 чи 42. Так само впала довіра до парламенту. Ось, хоча, бачите, парламент зараз – це віддзеркалення того, що відбулося. Фактично, люди проголосували за «Слугу народу», тому що це була партія, яку представляв президент. І вони дали довіру президенту і партії.
І тому, маючи монобільшість однієї партії, чого раніше не було в парламенті, дуже складно, коли парламент стане тим, хто буде реально управляти і керувати державою. Бо все ж таки в нас парламентсько-президентська республіка. Дуже дійсно багато законів було написано в офісі президента, внесено в сесійну залу, і депутати, що найгірше, голосували за це кнопкою зеленою, не читаючи ці закони. А потім, до речі, в межах 10 законів ми переголосовували, тому що вони були не готові до того, щоб взагалі запрацювати, і вони були неправильні. Ми до них наново поверталися, їх переголосовували. Що стосується недовіри, у нас відбувся ще за попередньої каденції, коли був Порошенко президентом, була попередня парламент, у нас був закон про декомунізацію. І, власне, цей закон мав бути трішечки жорсткіший, не стільки, скільки би не дозволив і депутатам, які зараз зайшли в парламент, мати право балотуватися, і керівникам, і структур, в тому числі структур правоохоронних, ставати керівниками. Тому ми маємо зараз таку ситуацію, коли люди, такі як Портнове, впливають на суди. Ми маємо ситуацію, коли досі правоохоронна система, керівники призначаються з Києва, і вони, відповідно, намагаються служити, власне, і слухати накази тих, хто їх призначив, а на місцевому самоврядуванні є проблеми з комунікацією. Я маю на увазі по Україні, тому що є райони, де є дуже сильні проблеми, є райони, де комунікація налагоджена. І тому виникає в нашого слухача питання, чому ми не піднімаємо ці закони. Ви знаєте, в нас, коли затверджується календарний план, а календарний план – це коли ми вносимо свої законопроекти, і Верховна Рада повинна затвердити календарний план законопроектів, які ми будемо розглядати. Переважно опозиція ніколи за цей план не голосує. А чому? Тому що від опозиції там мінімум законопроектів практично всі від монобільшості. Буквально от останні вже часи почали трішечки появлятися законопроекти від інших фракцій. Тому я сподіваюся, що вже з наступного року, у вересні, ця ситуація поміняється все ж таки, і ми дійдемо до того, що, до речі, дуже багато депутатів «Слуги народу», вони є абсолютно адекватні люди, вони розуміють, що потрібно комунікувати і обмінюватись досвідом. І деякі законопроекти зараз вже багато хто пропонує, а давайте разом, а давайте напрацюємо, а давайте опрацюємо. Тобто, я думаю, що, можливо, ми трішечки вийдемо на цей рівень. Але станом на цей рік я не можу сказати, що цього відбулося. На жаль, цього не було. Відбувся турборежим. Під час цього турборежиму поприймали дуже багато рішень, які не всі зараз виконуються. Це стосується Конституційного суду, це стосується Центральної виборчої комісії, яку ми обрали, це стосується того, що керівник Нацбанку, який мав працювати 7 років, написав заяву на звільнення і сказав, що на нього чинять політичний тиск. Це стосується того, що все ж таки політичні переслідування є різних людей, це є ветеранів АТО, це є колишніх політиків. Тобто ці речі в нас, на жаль, зафіксовані, тому ми все ж таки будемо сподіватися, що більше законів в наступній четвертій сесії від опозиції буде внесено, і ми будемо їх розглядати, і в тому числі на ті питання, про які говорив наш слухач. Ви вже сказали, що минулий тиждень фактично парламент розглядав закон про гральний бізнес, але в останній день все ж таки було ухвалено важливі рішення щодо нового адміністративного поділу, цього районування, і щодо виборів місцевих, які будуть відбуватися. Чи вам, як депутату, зрозумілий той порядок, кого ми будемо восени вибирати, які ради, які будуть повноваження цих районних рад? Так, дивіться, дійсно така цікава ситуація. Зараз є різні політичні сили, це і фракції, і партії, які представлені в парламенті, і партії, які будуть приймати зараз нові участь у виборах. І коли ви запитаєте в цілої країни в парламенту, покажіть нам, будь ласка, останню версію виборчого кодексу, яку ви прийняли ще минулого тижня. Ви знаєте, її ще немає. Тільки сьогодні обіцяють до кінця вечора під комітет зробити версію вже того, що проголосували депутати в сесійній залі. Це раз. Але з того, що ми маємо на загал, з того, що було прийнято на комітеті, і дані правки не вносилися на підтвердження, хочу сказати, що дійсно вибори будуть відбуватися. В основному, на жаль, вони будуть практично партійна система. До 10 тисяч виборців це будуть вибори мажоритарні, але це буквально, якщо я не помиляюся, це на цілу Івано-Франківську область, там більше 20 тільки громад, решта громад
будуть іти за партійною системою. Ви отримаєте бюлетень абсолютно інший. Так, класичний бюлетень, до якого люди звикли, це буде на міського голову, але до обласної ради, до районної та до ради ОТГ буде бюлетень, де буде перелік партій, і збоку кожна партія висуває на кожен округ 9 депутатів. Там чи 9, чи 7 мінімум, залежно від того, яка кількість буде на окрузі. Це означає, що досі не включена система того, як людям повинні пояснити, щоб люди могли правильно обрати своїх представників і щоб вони не зіпсували бюлетені. Тому вже лишилося не так багато часу, ця робота наразі ще поки що не проводиться. Це з мінусів. Тому що людина повинна, в неї місто Івано-Франківськ буде поділений, зараз на 42 округи ми маємо депутата, а уявіть собі, ми будемо мати 5 або 6 округів. І все. От цих 5 або 6 округів буде поділено все Івано-Франківське ОТГ, і ми повинні там пошукати того депутата, якого ми хочемо, або просто поставити галочку над партією, яку ми довіряємо, і ми довіряємо тому списку, який є. Ну і треті новинки, тобто це бюлетень, він буде інший. Наступне – це те, що все ж таки будуть трошечки внесені зміни в повноваження Центральної виборчої комісії. Ну і найважливіше – це те, що завжди ми голосували, ті люди, котрі мають місцеву прописку, вони вибирають місцеву владу. Тепер постановою Центральної виборчої комісії від 1 липня люди, котрі не прописані, але тут працюють, мають такий трудовий договір чи контракт, можуть звернутися до реєстру виборців і записати себе тут, наприклад, чи у місті, чи в області, і проголосувати тут за місцеві ради і міського голову, а потім після виборів поїхати собі додому в інше місто і фактично впливати на волевиявлення. Скажу, що це є вже привід до того, що ми можемо підозрювати фальсифікації на цих виборах. Найбільше ці фальсифікування будуть робитися на сході країни, де на великі підприємства будуть працевлаштовувати в останні 2 місяці по сотні, по тисячі нових людей, і, власне, які будуть, які, наприклад, переселенці або люди, яких привезуть з іншої області, яким не розходиться, це будуть робити великі кампанії, і в цьому способі дійсно все ж таки ця правка дозволить мати все ж таки сумніви і бути пильними і пентрувати можливі фальсифікації на виборах. Тобто це такі ключові речі. Звичайно, що основні такі речі, як створюються райони. От райони створюються, місто Івано-Франківськ, який ніколи не підпорядковувався нікому, тепер отримує районну раду. Але мало того, районна рада створена, а повноваження районної ради нема. Фінансування і кошти нема. Тобто депутати, які будуть балотуватися до районної ради, наразі не розуміють своїх повноважень, і вони не знають, а що вони в тій районній раді будуть робити. Але по факту Івано-Франківській області створили, спочатку було 5 районів, потім приїхав Верховинський район, і Верховинському району дали окремий статус району, тому ми маємо на Прикарпатті 6 районів, і в останній момент богородчани повернули з Надвірнянського району до міста Івано-Франківська, до Франківського району, і тепер Івано-Франківськ матиме район в центрі своєму, який складатиметься з Галицького, Тлумацького, Рогатинського, Тисменецького, Богородчанського районів. Це такі вже, і місто Івано-Франківськ. Тобто це такий великий район, 250 тисяч виборців. Ось. І тому ви будете Івано-Франківську ще обирати районну раду. Але наразі повноважень ще не визначені. Повноваження, ключові повноваження закладені на ОТГ і на обласну раду. Обласна рада теж буде обиратися. І теж партії будуть висувати від 7 до 9 кандидатів на округ. Тобто люди тепер повинні розуміти, коли вони кажуть, а хто буде депутат по нашому окрузі, то я їм пояснюю, ну, будемо ми вам давати 7 кандидатів на вибір. Вони кажуть, нашу? Ми тут одного мали все життя. От тому це є інша система, і ми маємо вже готуватися до того, що система буде інакша. Послухаємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Я сказав, що дуже багато розмов було, що з 1 липня. А ви чуєте мене? Чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір, чуємо вас. 1 липня, так? Збільшення пенсії проходить. Ну, не знаю, які там мірі. Так, я... Так,
тому, що в мене загальний стаж 56 років, і я отримав дуже величезну надбавку, це 28 гривень. Я зрозуміла суть питання. Дивіться, зараз дійсно є дуже велика проблема з тим, що в людей не піднімається пенсія. Якщо піднімається, то дуже мінімальний рівень. І особливо це стосується людей, в яких дуже великий трудовий стаж, яких зараз найбільше, до речі, багато з найбільше звернень в мене зараз є до пенсійного фонду, де люди абсолютно не задоволені тим, як в них відбувся перерахунок пенсій. Ми зараз звертаємося в Пенсійний фонд України і ми звертаємося в міністерство для того, щоб перевірити правильність нарахування пенсії. Але от дійсно з 1 липня не відбувся приріст пенсій. І, на жаль, і це пов'язане з тим, що хоча обіцяли з 1 липня підвищити, і наразі пенсії фактично не підвищені тільки деяким категоріям. І це дуже сумно, тому що ми чудово розуміємо, що щороку має десь в три рази на рік має пенсія зростати. І наразі по факту є така ситуація. І ми піднімали це питання з депутатами про те, щоб Кабінет міністрів виконував повноваження і виконував бюджетний кодекс щодо підняття пенсії. Послухаємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Оксана, слухаю, як ви презентуєте новий цей закон про вибори. І хочу спитати вас, чи не вважаєте ви, що це є пряме вбивство місцевого самоврядування і взагалі України як такої в найближчому майбутньому? Дякую вам за запитання. Я дякую, що ви це запитали. Виборчий кодекс, насправді, я неодноразово висловлювалася про це і публічно, і на ефірах різних, і зараз можу сказати. На жаль, виборчий кодекс не прийнятий для того, щоб місцеве самоврядування розвивалося. Найперше, ці районні ради над містами обласних значень без повноважень. Я вважаю, що це триголовий змій, тому що тепер місто має раду ОТГ, це найважливіша рада, і є обласна рада. Тепер, що робити з цією районною радою, ми не розуміємо. Це перше. Друге, я вважала, що все ж таки має бути мажоритарна система хоча б до 70 тисяч, а далі партійна, тому що ключові невеличкі містечка, вони б вибрали собі тих людей, кого вони знають, і це правильно. І ці люди можуть бути самовисуванці, і не потрібно всіх людей заганяти в партії, тому що є люди, які є авторитети своєї думки, і не потрібно, щоб партія ними управляла. Партія має статус імперативного мандату, і ці депутати на місцевих рівнях, якщо вони будуть мати іншу думку, вони не зможуть до кінця захистити, можливо, права тих людей, от саме невеличких містечках. Ну і звичайно, що це є розподіл коштів. Давайте ми будемо чесними, не тільки виборчий кодекс, але останні зміни до державного бюджету дають нам повністю право говорити про те, що місцеве самоврядування зараз потерпає від недофінансування. Все ж таки ми говоримо про децентралізацію, але з місцевого самоврядування постійно забиралися кошти на розвиток. Це раз. А друге, це ще епідемія коронавірусу, яка і зараз досі триває, де не весь бізнес пережив період карантину. Зараз у нас такий напівкарантин, але не весь бізнес пережив карантин. Було 2 місяці податкових канікулів для групи, для другої, третьої групи ФОПів, відповідно, вони не платили податки. Були так само карантини і великі витрати наші по медицині. Давайте ми будемо чесні, ми реально за свої бюджетні з вами кошти громада міста Івано-Франківська купляла ШВЛи, засоби захисту тощо. Тому і ці кошти не планують повертатися в міський бюджет. Ми зараз звернулися з колективним зверненням до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, що ми вимагаємо повернути на місця в кошти міських бюджетів, хоча б кошти освітні, які забрали. Ми ж зараз говоримо про те, що в нас освітній процес з 1 вересня, ну, швидше за все, якщо щось там в них не поміняється, буде не дистанційний, а діти зможуть піти до школи. Але, знову ж таки, місцева влада бере на себе ряд додаткових зобов'язань. Це є антисептики, це є додаткові засоби захисту, які, знову ж таки, ніде не передбачені, і це буде покладатися на наші з вами плечі. Тому я погоджуюся з нашим
слухачам і дозвонювачам, що наразі сильне місцеве самоврядування невигідне центральній владі, невигідне монобільшості. Вони намагаються контролювати його. І оскільки вони не можуть контролювати це у демократичний спосіб, а саме виграти вибори, бо вже зараз всі показують і соціологія, що вибори вони в такому варіанті не виграють. Виграють ті, хто на місцях має повагу людей. Наприклад, якщо в Івано-Франківську більше 70% довіряють діючому міському голові. Я дуже сумніваюся, що зараз прийде якась новинка, нова людина з лейбою монобільшості, і люди автоматично переключаться. Думаю, цього не відбудеться. І це тенденція по всій Україні, де є сильні міські голови, є повага навіть до тих партій, які ведуть міські голови. Тому будуть намагатися ущемляти, забирати гроші і забирати повноваження. І наостанок скажу, що є така теорія у Верховній Раді, чому не дають повноваження районним радам. Хочуть, щоб закінчилися місцеві вибори. Подивилися в Офісі Президента, де вони можуть створити коаліції з діючими мерами, де не можуть. І якщо вони будуть незадоволені виборами на місцях, тоді вони хочуть передати частину повноважень в районні ради і починати районними радами контролювати місцеве самоврядування. Я сподіваюся все ж таки, що ми вже настільки розвинуте суспільство. Якщо ми захистили мову, то ми знайдемо собі сили, нас є багато, і захистимо місцеве самоврядування. Ну, власне, до районних рад теж будуть вибирати наші глядачі, в тому числі людей, тобто варто подумати, кого вибирати. Буквально 2 хвилини до завершення програми. Хочу запитати, ви вже згадали про уряд Дениса Шмигаля. За час вашої каденції двічі змінився уряд. З ким було простіше вам, як депутату, працювати? Ефективніша була робота з попереднім урядом Олексія Гончарка чи з теперішнім? Ну, з попереднім урядом було взагалі дуже складно працювати. Вони губили листи, вони абсолютно не реагували на ті звернення депутатів, тобто це була повна прірва. В цьому уряді в мене єдине питання все ж таки є. Я не один депутат, яка прямо сказала, що порушила обіцянку, яка давалася в парламенті, це є соцекономрозвиток. Все ж таки я переконана, взагалі соцекономрозвиток дається депутатам-мажоритарникам, які представляють громади. І абсолютно було нечесно. І по цьому, до речі, заяви були депутатів із Волині, депутатів зі Львівщини, депутатів з цілої України, коли вони прямо з трибуни Верховної Ради заявили, що одним депутатам-мажоритарникам, які належать до однієї партії, соцеконом дали, іншим ще дали ті, котрі, наприклад, голосують в унісон, а ті депутати-мажоритарники, які мають просто свою позицію до певних законів, їм соцеконом не хотіли виділяти на громади. І я вважаю, що в цьому все ж таки питанні новий прем'єр-міністр Денис Шмигаль все ж таки мав би дотримуватися того принципу, що соцеконом – це кошти, які йдуть на громади. І, власне, показати і задемонструвати це – і зробити все можливе, щоб це було реалізовано. І якщо така річ буде реалізована, то я, звичайно, готова буду Денису Анатолійовичу щиро подякувати в прямому ефірі від цієї громади міста Івано-Франківська. І ми чекаємо на справедливий розподіл коштів соцеконом. Будемо чекати. Дякуємо за цю розмову. Оксана Савчук, народний депутат України, була гостею програми «Про головне в деталях». Дякую всім, хто нас дивився. Бажаю вам гарного вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже в нас ще для вас багато цікавого. На все добре. Всього доброго.